Всем привет, с вами Андрей Чент, и это новый выпуск «Касается каждого» на моем лайв-канале. Спасибо большое, что лайкаете, комментируете. С радостью сегодня вместе с вами буду смотреть новый выпуск, который порекомендовали вы. Итак, выпуск называется «Заложник матери». Пока без понятия, давайте вместе разбираться. В ефірі інтересу стосується кожного. Програма, яка змінює життя. Я Андрій Данілевич. Ми з вами, бо це важливо. Коли хвороба стирає межу між безпекою та здоровим глуздом. Фото, на якому людина прикута ланцюгом до труби, днями оприлюднили поліцейські в соціальних мережах. Ніна тримає свого сина на ланцюгі. Да, вік у нього 35 чи стільки, чи 40 років, не знаю. Ну, все рівно не можна так поводитися з дитиною. І я взяла і подзвонила в міліцію. Типа мать держит. Резонансне фото зробили у цій хаті у селі Олександрополь Дніпропетровської області. Тут мешкає 60-річна Ніна Максимчук з двома синами. Старший 36-річний Сергій з дитинства має вади розвитку. Він не понімав мене тільки. Ну, я так понимаю, она его прицепила, потому что, возможно, какой-то вред либо себе делал. Конечно, смотрится это негуманно и так далее. Но я не думаю, что она прям хотела его как бы издеваться над ним и так далее. Мне что-то кажется, что это она типа сделала, ну, из добрых побуждений. Вы так... А сдавать не боюсь ее сдавать. Мне не жалко ее сдавать. Блин! Ніна Максимчук не чекала побачити поліцію на своєму подвір'ї. Для жінки було суцільною несподіванкою, що її звинуватили у знущаннях над власним сином. Для того, щоб він не тікав, я брала цепочок, два замочки. Так закручую тут цепочок. Один замочок, один до ноги. Навіть не на пусті ноги, а в такому штанях, він спортивник, і прив'язала і заснула. Натомість сусіди розповідають, що мати не тільки утримувала сина на ланцюгу, а й катувала його разом зі своїм співмешканцем. Вони сюди приїхали, переїхали в будинок днів 10 назад. Звісно, всі шоковані на вулиці, що таке сталося, що ніхто не думав, що вони його на цепкутому держать, напевно, я ж так думаю, а там Бог його знає, не знаю. Рани на тілі хлопця виявили і медики, коли обстежували його після звільнення. Виявлені множественні ссадины, гематомы в области лица, волосистой части головы. Состояние его было средней степени тяжести. Истощен, испуган. Это имело место. Знущання заради виплат – чи єдиний спосіб убезпечити від проявів хвороби? Жінка, яку звинувачують у знущаннях над власним сином, приїхала у студію «Стосується кожного», аби довести, що посадила... Варіант такий, либо він сам як-то собі голову розбив, либо це робила вона, або якийсь там сожитель. Да? На ланцюг, бо намагалася врятувати його від самого себе. Нашої програми «Заручник матері». І до нашої студії приїхали мешканці села Олександрополь Дніпропетровської області, які викликали поліцію, щоб припинити знущання над беззахисним сусідом. І я запрошую до студії 43-річну Ірину Гармаш. Добрий вечір, студія. Теж каже, такого чека на цепі держати. Мені просто шкода... Дуже шкода такого хлопця, як він, бо його садовлять, як, звиняйте за вираження, як собаку на цепок. І заковують двома ланцюгами. Ну. Покажіть фотографію, яку розмістила на своїй сторінці в інтернеті представники поліції. І справді, навіть уявити, що це все насправді дуже важко. Не вкладається все це в голові, але, на жаль, це факт. Да. А ви раніше про це не знали нічого? Знала. Вона до деревини його прив'язувала. Мова йде про дорослого чоловіка, да. Так? Чому він так покірно усе це терпить? Ну, проблема ну, там вони зі здоров'ям, психіка. Мабуть, же ж б'ють дуже. Хто вони? Її співмешканець Валентин, він дуже його б'є. Прив'язує. Прив'язує, сина да. Своєї дружини, да, да. Дорослого, і б'є. А, так, другого мужик прив'язують. Він навіть чашку побив, вушко відбив від чашки, він його побив, розрубав йому лоба. Послухайте, ви, да все село, судячи з усього, знає про таке жорстоке звіряче ставлення до цього чоловіка. Чому ніхто це не попередив? Всі бояться. Кого?
Ну, її, бо вона клясти буде. Бояться порчі? А вона – це мама цього чоловіка. Да, да, да. То чому вона не захищає свою дитину від того співмешканця, який з ваших слів так ставиться до нього? Їй треба тільки пенсія, його більше нічого. Абсолютно. Тобто вони його утримують, да. Може в такому стані прив'язують лише за, да, за гроші, які сплачує держава? Так, да, да, да. Вона отримує за уход по ньому і пенсію отримує. Отже, люди всі бачили, чули, здогадували, що там так знущаються над цим чоловіком. Чому саме в цей день ось раптом вирішили подзвонити до поліції? Його брат Віталька мені розказав. А я кажу, та скільки ж буде вона іздіватися з нього, з того Сереги. Я прийшла і подруге розказала. Вона я просто стіснительна і не дуже в це вірила, що хтось поможе. Ви розказали подрузі, а подруга вже подзвонила до поліції. Да, да. Цей хлопець, звати його Сергій, так? Да. Що ви можете про нього розповісти? Що з ним? Він такий больний з дитинства. Він не буйний. Він на людей не кидається. Він ото в магазин піде, йому сігарет дадуть, там поїсти дадуть. Зачекайте, але він же ж розмовляє, так? Так, да, розмовляє. Він не просив вас про допомогу? Ні, ніколи не просив. А чому? Його ж, як, пробачте, як собаку прив'язують. Слухайте, а вона як все це пояснює? Її ж, напевно, люди запитують, слухай, Ніна, що ти робиш? Це ж твоя дитина, це твій син. А вона каже, він тікає з дому, я його мушу прив'язувати. А він тікає куди? Мабуть, года два назад, мабуть, вже ж били, не кормили, то він втікав аж в Дніпропетровськ. Його там знайшли, люди сказали, знайшли машину і поїхали, забрали. Як далеко це було від вашого села? Ой, далеко. Кілометрів 50. Давайте послухаємо, що в вашому селі нашим журналістам розповіли про цю родину. Увага! Я як представник від сільської ради разом з поліцією приїхала до цього будинку. Коли ми зайшли в будинок, в одній кімнаті біля ліжка сидів прив'язаний за ногу до стовба на ланцюгу син Сергій. Звісно, що ми були шоковані такою побаченою картиною. Вільного місця в нього було мало. Поруч ліжко тільки стояло, він далеко рухатися не зміг, тому що цеп, ну, ланцюжок був метра два, не більший. Ну, бачите, представники сільської ради були здивовані, начебто не знали, що це вже регулярно відбувається. Знали всі, ну, тільки ж ніхто ніде нічого не казав. Прив'язує, то нехай прив'язує. Зовсім не розумію. Нехай прив'язує. Це ж не теля, не собака, ну, жива людина. Що було вже після того, як приїхала поліція? Забрали Сергія чи ні? Ні, нікуди його не забрали, просто відпустили. Без сипка по селу він ходив. А маму забрали в поліцію? Так. Да. А хто ж за ним тоді доглядатиме? Не знаю, він, мабуть, до сестри ходив, до Наташки. То він сам лишився в тій хаті? Да, так, да. Наші журналісти, як тільки побачили це фото в інтернеті, ми одразу вирушили до Дніпропетровської області, аби розшукати Ніну Максимчук. І, звісно, хотіли дізнатися, що її змусило прив'язувати свою дитину на ланцюг і ось в такий спосіб знущатися. Ось що ми почули. Увага. Для того, щоб він не тікав, я брала цепочок. Два замочки, так закручують тут цепочку, один замочок, один до ноги сидить. Навіть не на постійному, а в такому штанях, йому спортивник, і прив'язала і заснула. Ніхто над ним нічого не знущався. Уговорила, буває, раз і говорять. Прив'яжу, походить сюди, пішов сюди, тут став, стоїть, щось дивиться. Що ти, кажу, тут дивиться? Я хочу піти. Одяжу, однаку втече. Який був ланцюг? Ну, оце отако до цього міста. Отак до столу він далі. А коли він був прив'язаний, куди він ходив в туалет? Заносив відеречко таке туалетне, із кришкою все закриваю. Він до цього відеречка дійшов, попісяв, світ не включає сам, а як не то так на темному. Я й дуже, дуже вважаю. Мені дуже радий. Не ставалися дитина. Не можу я його просити і не можу не відпустити.
Я теж мати. Я намагаюся зрозуміти мотиви материнські, що її заставило саме так поводитися з таким хворим сином. Його треба жаліти, йому треба допомагати, йому треба його безрадісне життя допомогти зробити нормальним, пристроєним, радісним. Якщо він вже з нею разом мешкає, вона мати, і її завдання – зробити свою дитину максимально щасливою. Чому вона так? А що з людиною таке? Можна дізнатися, який в нього діагноз? Що з ним не так? Тобто це має якесь значення. Навіть звісно, якщо щось погано, то тоді можна прив'язати. Прив'язати не можна, але хотілося б зрозуміти, чому він сам для себе якусь загрозу становить. Коли я гадаю, що не може бути жодного діагнозу, який би дозволяв такий спосіб людину прив'язувати. Сьогодні Ніна Максимчук приїхала на цю програму. Ми там вже говорили в теорії, що він взагалі-то його в магазин, типу, відпускали. Тобто він, значить, не постійно на цепі сидів? Значить, ну, типу, не опасний? Ось є здивована звинуваченнями на свою адресу щодо жорстокого ставлення до свого хворого сина. Давайте її вислухаємо. Пані Ніна, ми чекаємо на вас. Добрий вечір. Будна літати не туди. Ах ти, сусідка. Я сама, да, винувата. Ну, вона моя дитина. А ти проститутка, извиніть. Почему я не удивлен? Если какой-то проститут. Ай, блин. Ти в мою сім'ю чого лізеш? Я в твою сім'ю лізла. А на що ти його прив'язуєш? Тебе воно колише? Боже, тебе воно колише? Конечно, на своїх дітей дивилася хоч? Мої нормальні да? діти. Нормальні? Да. А чого ти за ними ганялася з цукерою? Коли? Коли? Ти п'яна була коли? Ти алкашка натуральна. Ізвиняйте, пожалуйста. Ви маєте тепер пояснити це. Поясніть, чому так? Чому ваш син на ланцюгу? А що мені було оставатися робити? Я однаку цілими ночами не сплю. А за ним однаку дивлюся. А як я його відпустила, він пішов гуляти. Ти дивилася за своїм? Дивилася, да? Бо вони тебе дівчата. Я за своїм Відьком дивилася. Дивилася? І мамка дивилася, Нінко. Що було в поведінці вашого сина Сергія, що ви були змушені його посадіть в такий спосіб прив'язати? То, що я не могла його успокоїти. Що конкретно вас змусило його ланцюгом прив'язати? Бо ну, він удень коло мене. Ночі ми полягаємо спати, він тікає. А скільки часу він може ось так бути прикутим ланцюгом? Ну, якась десятиця ми сідаємо. Цілими днями. Що ти трандиш цілими днями? Я цілий день його не прив'язала, так що не ма... ма... То скільки часу він може бути прив'язаний ланцюгом? Він тільки з вечора до утра. Утром я його випускаю на дві до себе. З вечора до ранку, тобто всю ніч він прив'язаний. А то, що я не можу його удержати. А цей ланцюг якої довжини? Він дозволяє, бодай, кілька кроків ступити від цього ліжка чи стовпа, до якого він прив'язаний? Він наступав, все рано коло його бідро було. Відеречко стало йому. А ви зверталися за допомогою до лікарів? Зверталася, відвозила, він був у лікарні. А коли ви були останнього разу в лікарні з ним? З мая місяця до августа. В августі я його забрала, і все время він коло мене. Цього року вже, так? Да? Що з ним? Нервно-психічним. В нього психічний розлад, стрес, так? Да. А давно це з ним? Давно. Воно вже годів 5-6 оце. Тобто він, якби більшу частину життя, був нормальною людиною, так? Так, да. А потім що сталося? Ну, це ж як почав у кафе ходити, почали хлопці його бити, і почали з ним діватися, він ото йому такий стрес зробився. Тобто його на голові побили, і він отримав якусь травму голови? Да. І які перші були симптоми цієї хвороби? Коли ви помітили, що з ним щось не так? Тож йому, він почав нервничати, не почала йому, ну, не, почав не слухатися мене просто. Щось мало бути таке, щоб ви його прив'язали. Просто коли дитина не слухається, навіть ну, дорослий, тим паче чоловік, то його не прив'язують. Напевно, було щось таке, не знаю, що вас налякало. Сама собі вже уносила, думаю, однаково прив'яжу. Ніна, ви знаєте, що таке тюрма? Знаю.
Там вот вы создали лучше, да? У себя дома маленькую тюрьму. Знаю. Для своего сына. И вы знаете, что из тюрьмы пытаются убежать. И ваш сын тоже пытался убежать от вас. Вы стали мама-надзиратель за своим сыном. Слушайте, он не вообще хочет, но говорит, я утечу, ну и прийду. А другий раз было, что утече и немає ни суток, одни суток, другие суток. Скажите, пожалуйста, а у него болезнь или у него есть инвалидность, у него есть какой-то диагноз? Есть у него... Диагноз у него... А кто устанавливал? А? У него есть инвалидность? Да. А кто устанавливал? Я ему возила, ему устанавливала. Ну, врачи устанавливали, другая рабочая, другая инвалидность у него. А какое заболевание? Ну, нервно-психичное. Нервно-психическое. И он лежал в больнице? Да. Коли-небудь ваш син Сергій казав вам, що «Мамо, я так не можу, не прив'язуй мене, мені боляче»? Кричав, кричав, просився, кажу: «Сергій, ну так я ж тобі не надовго, ти тільки на ніч». Ваша дитина кричала і вас благала, а ви йому казали: «Я не надовго». Це ж ради здоровічка твоєго. На чуть-чуть. Зачасту наші батьки, там, знаєте, ми батькам своїм маємо дякувати за подароване життя. Я не знаю, чи ваш син вам буде дякувати за таке життя і подароване вами йому таке життя. Наступне – це реально тюрма. Я з Едуардом абсолютно погоджуюсь, бо в такій ситуації, якщо навіть знаєте, що ваша найрідніша людина, дитина, хвора, будь-яка мама, свідома, доросла людина – постійно, нон-стопом буде відвідувати всі інстанції, товктися, стукати в двері, в будь-які, казати: «В мене біда, в мене проблема, є така проблема, соціально ми не захищені, я не маю роботи, допомагайте, робіть щось, я сама не справляюсь». Або ж, як мінімум, облаштувати умови комфортні для життя, не знущання. Він і так страждає без вашого ланцюга абсолютного. В нашій студії психіатр Павло Попондопуло. І, Павле, хочу вас запитати, про яку хворобу може йтися з того, що ви почули? Якщо з пояснення мами сходити, то це посттравматичні якісь діла. Але коли він отримав групу інвалідності? Ну, вже, вважаю, 10 років. 10 років. Тобто це не зв'язано з травмою, це совершенно інше заболівання. По всій видимості, це умственне недорозвиття дитини. От такі жорстокі умови сделали так, что он, на мой взгляд, он уходит из дома для того, чтобы избежать вот этих вот издевательств. Ну, так вот, Павло, він все усвідомлює. Конечно. Він розуміє, що це знущання над ним. Да. І він природньо, як людина, пытается він хоче від цього тікати. Може бути, це примітивний уход від ситуації. Да? Якщо б чоловік розумів це більш ясно, він би пішов, обратився в міліцію. Що над ним... А от його така реакція. Яка реакція? Уйти від того, що... Але він робить, що може в цій ситуації, зважаючи на його... Ісходя з його умственних способностей. Ніна, вам я сообщаю о том, що якщо мама под каким-то хорошим, благовидным основанием своего сына закрывает, да, вот как вы это делаете, на цепи, то нарушает уголовный кодекс. Я знаю. Статья 146. Понимаете? Вы ограничили его свободу. Мы ей казали уже давно: «Нинко, сдай его в интернат или куда-нибудь, чтобы ты не мучилась, не він». Вона не схотіла. Здавала. Вона мене послала куди подальше і все. Чому ви не лишили свого особливого сина у спецзакладі? На совсім я його не здав. Чому? Тому що мені жалко його. Тобто вдома йому краще, так? Звісно, вдома йому краще. Давайте подивимося, як живе ваша родина. Увага. Мені кажется, що ж ради денег вона його держить. Ну, це условия ужасні, ви що? Заходьте, це кімната моєї дитини, ось вона тут знаходиться. Він не ваш раб. Ви не маєте права катувати людину, навіть якщо це ваш рідний син. Ви надягли на нього
кайдани, це ж просто тортури, слухайте. Ну він як в пліну у вас. Ви кажете, що ви його жалієте? Жаліємо. Що ви його любите? Да. Це любов? Ну так це... Ну це ж ваша рідна це дитина. Це до останнього вже мені він так виводить мене. Ну здайте його в інтернат. Жалко мені здавати, що я знаю, як там в інтернатах. Я смотрю дома-интернаты, я знаю, в каких условиях больные перебывают. Это, конечно, не рай, но по сравнению с тем, что у вас, это действительно рай. Во-первых, в каждом доме-интернате для психохроников есть психиатр, есть терапевт. Я приглашает знаю. Специалистов в случае нужды. И так не кормят. Вы его жалеете? Вы над ним издеваетесь? Нет. Скажите, а на какие гроши вы живете? На его. На пенсии. Чью? Его. Своя. А его взятого на продукты идет. 1540, 1070. То есть 1500 плюс 1000 за опекунство, 2,5. Ну вот и причина, по которой вы не хотите его отдать нормальные условия. Я правильно понимаю, если человек направляется в спецзаклад, то, соответственно, все гроши, пенсия припиняется, так? Конечно. Да, он идет в спецзаклад, отримаю. Я хочу сказать, что я неоднократно видела в своей практике, врачебной практике, о том, как тяжело родственникам ухаживать за такими тяжело болеющими своими детьми, я не знаю, родителями. И часто огромное чувство вины и страх осуждения не дают им отдать своих родных в интернаты, оформить их в хосписы, оформить их под постоянное медицинское наблюдение. Вот ты сиди с ней. И когда родственники ухаживают и постоянно находятся в контакте с болеющими. А я еще в начале, в самом первом видео заметила, что пани Нина говорит о том, что она очень устала. Конечно. Это огромное напряжение постоянно находиться в контакте с таким больным человеком, психически больным человеком, любым. Я ни в коем случае не хочу сейчас выгораживать каким-то образом. Это случай, который там приковывать цепями, это недопустимо. Но я хочу обратить внимание, насколько тяжело психически находиться рядом с такими больными. И я просто могу вам посочувствовать. И на самом деле, что вам тоже нужна медицинская помощь, вам нужна психологическая помощь, поддержка, сопровождение вас на разных этапах взаимодействия с вашим сыном. У вас же є, окрім Сергія, і інші діти, так? Наташа і Віталя. Вони як ставляться до того, як ви ставитеся до їхнього брата? Наоборот, Наташа йому теж приходить і каже, Сергій, ну диви, мамка тебе прив'язала, не тікай. Тобто вона вам не казала, мамо, що ти робиш, це ж мій брат. Казала і лаяла мене. Я запрошую до студии вашу старшую дочку 30. Я, короче, так понимаю, это ее, наверное, испалили. Она, наверное, сейчас сядет к маме своей. Уже на кадре было 3 человека на диванах. 4-річну Наталю Коломоєць. Что тут залетело? Ах ты, стерва, блядь! Зачем, блядь, начала платить? Ты знаешь, что ты... Правильно. Ты знаешь, что ты своими детьми робила? Ого! Вот это... Вот это она зашла, конечно. А? Правильно. Ты знаешь, что ты свои дети не робила? Я к кисухи гоняла. Ты что вообще? Это она мне мстится за то, что я ей дитей, как она за своей дитиной гонялась с сухирой. Та зачищала. Что я ей дитину спасала. Ты забылася коли? Тихо. Як я її дитину спасала, визвала міліцію, що тебе забирали. Ти та взагалі в мене дитина учиться. І слава Богу, а дві замуж. Наталя, покажіть фото. І тепер ви мені скажіть, хто, кому і за що мститься тут. Вона бачить його прекрасно. Я за маму заступаюся теж, тому що мама нормальна. І він для мене ходив постійно. Та Віталька мені сказав, її не мій брат. Кому ти вірив? Як ми пасли корову. Чого ти лізеш? Ти скажи лучше, де твої діти, як зазулята, розкидались? Де ти їх подівала? Взагалі-то в мене дві замужі, а одна учиться. Де ти третя? Так я три роки не живе з тобою, бо тебе сестра забрала. Ти с**а ненадіжна. Ти подивись на себе. Ти подивись на себе. Яка ти? Ти зазуля нема, ти порозкидала дітей. Те бур'яни отако росли на городі. Ти за своїм, за чужими тільки слідкуєш. У вас жива людина прив'язана ціпом до стовпа. Які бур'яни? Я не
бачила. Да. Що він прив'язаний був ціпком до свого. То подивіться. Це що таке зараз? Ой, господи. Це ваш брат. Я цього не бачила. Я була якраз... Все село бачило і чуло. Це нормально? Скажіть, Наталя, це нормально? Я все село чуло, якщо я його не бачила. Я була якраз в той момент. І те, що вона каже, що він місяць прикований. На що ж вона мила, якщо я не тільки 20 років? Ти кожен день туди ходиш. Наталя, в цій студії ваша мама призналась, що вона прив'язала вашого брата. На 20 минут, що вона прийшла до мене по молоко. На ніч. Вечора до утра прив'язувала. На ніч, правильно, на ніч. На ніч я просто тікала. Вона день тоді... Мам, я этого не знал, потому что мам, мы что-то по-другому говорили сценарию. 20 минут, какая ночь, мам. Вы вот мне скажите, вы сейчас рассказываете разные небылицы, да? Мама сказала, что вы приходили и говорили, вот тебя привязывают, потому что ты бежишь. Правда. А вы говорите, что вы ни разу не видели, как его привязывают. Ну я, например, была. Вы, кажется, участница, как и ваша мама. Да, да. В лишении свободы сын, брату вашему. Шо мама, шо прив'язували дочка? Вашого брата. Як ви гадаєте, в такий спосіб ваша мама порушувала закон, коли прив'язувала Сергія? Порушувала. Отже, вона має відповідати за це за законом, конечно. Так? Ви згодні? Да. А ви знаєте, скільки вам полагається? Знаю, з 3 до 5. А якщо третя часть, до 10 років? Я знаю. Знаю. А скажіть, а вдома, крім того, вже, що ви його прив'язували, ви часом його не били? Ні, бить його ніхто не бив. Нам вдалося зараз встановити відеозв'язок з лікарем, який оглядав Сергія, коли той потрапив до медзакладу. Це скажу, він сам себе. Вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, отже, що ви діагностували у Сергія? Були тілесні ушкодження легкої ступені тяжкості. Ми вдома його не били. Які, ймовірно, були завдані сторонньою людиною, так? Можливо, звісно, так. Він говорив щось вам? Он молчал и выполнял команды, доступные элементарному контакту. Скажите, а зважаючи на те, що ви, Петре, стороння людина для Сергія, можливо, він якусь агресію на вас проявляв там? Абсолютно никакой агресії не було проявлено. Як ви гадаєте, ось людині з такими особливостями краще бути вдома, от з такими рідними, чи Ні. десь під наглядом фахівців спеціалізованого закладу? Конечно, під наглядом фахівців однозначно не в таких условиях. Йому нужна другая абсолютно жизненна програма дальніша. Що ж, Петре, дякую вам. Пані Ніна, хто міг бити у вашій оселі Сергія? Ми ж з ним не ходили у кафе, не бачили, хто його там. Може бути співмешканець. Співмешканець? Да. Який співмешканець? Хто це? Мама. Я? З вами ще чоловік? Співмешканець мами. Співмешканець, той, що живе, чоловік. Так, а він коли-небудь його... А він і той, може бути він. Ми зустрілися з цим чоловіком. Давайте послухаємо, увага. Її ніхто не посадить, я був, і знаю, я взагалі не при ділах оці, я їхав її в ментовки захищати, я це знаю. Тобто сина ви не прив'язували? Ні. А хто тоді? Вона прив'язувала. А чого? Чого прив'язувала? Чого? Мені телевізор розібрав. Я еле сделал, блочок он сделал. Ну, то есть вы привязывали его только в целях безопасности? Да. Да. Бо коли на роботу ходили. А коли вдома були? Він ходив, оце в сусідів спитайте. Ходив, да? Да. Я із нею скандалів і казав. Правильно. Давай його здамо. Ні, вона сказала, я його здавати не буду, бо це моя дитина. Це не мій син. Зараз, де Сергій? Тут, це зі мною. З вами? Тобто да. він з вами перебуває і вдома, да. і приїхав сюди, на студію, да. з вами? Встречайте, тобто да? після всіх цих звинувачень у жорстокому поводженні, ставленні до дитини, Сергій все одно з вами? Так. Да. Я пропоную, щоб просто зараз за лаштунками наш лікар оглянув його, подивився, в якому стані він перебуває, чи є дуже, там якісь синці і таке інше. Ви б хотіли, щоб лікар його оглянув? Здесь. Хай огляне. Ви не проти, так? Ні. Що ж, добре, я тоді попрошу нашого лікаря зайти до нас в студію. Тут я як спеціаліст, лікар, судово-медичний експерт. Ви зможете оглянути, якщо побачите якісь ушкодження, ви можете зробити висновок, в який спосіб ці ушкодження були отримані. Ну, можу, час огляду не обмежений. Час огляду достатній для того, щоб його оглянути. Пане Миколо, дякую вам і зустрічаємося в цій студії за якийсь час.
після того, як ви вже оглянете Сергія. Які висновки зробив лікар, який обстежував Сергія за лаштунками? Чи зможе він пояснити походження ран на тілі хлопця? Не пропустіть про це після реклами. Мені кажется, не могли убити. Могли. В ефірі ток-шоу стосується кожного. Тема ефіру – заручних матері. Ми намагаємося з'ясувати, як рідна мати могла утримувати сина з інвалідністю на ланцюгу. Ще одна мешканка села Олександрополь приїхала на цей ефір. Це 52-річна Наталя Клиценко. Добрий день. Алкашня одна собралася. Алкашня одна собралася. Аватар паті. Наташа, а що б ти зробила, якби над твоїми дітьми так іздівалися? Я вас ще своїх не маю. Будьте, халяйте. Корона, зайдіть в студію, я прошу вас. Ти своїх не послаєш. Ви що різете за чужими? Ви за своїми, а чого не сказали? Де вона керячила? А, твої діти? І взагалі, дитина, у сестри і сестра взяла, якби не зарубала. Наташа, твоєго? Так, з вами херячила. А як ти кидала свого батька з ножем? Та що ти мелиш? Та Віталя сам розказував мені це. Та що ти Віталі то слухає? Я батька зложив. Та в мене батько виросте за таких, я виросла з ним. Що ти розкажеш, батько виховував таке сусіди? А як батько приговів, так ти тоді і давай. Кашка ти недоділана. Руки піднімай. Наташа, не лізьте в мою сім'ю. Не лізьте в мою сім'ю, хоч ти мені робиш. Не лізьте в мою сім'ю. Це ви скандали тільки робите, так? Все. Наталя. Алкаші. Пані Наталя, ви про це знали? Я дізналася із слів Ірини, бо Віталя їй розказав біля коров. І я зразу подзвонила на 102. А, це ви подзвонили? Ну, а я не знаю. Як давно ви знаєте цю родину? Як давно вони живуть в вашому селі? Вам добре буде. Вони жили зразу в нас селі, потім у другому селі жили. Наташа вийшла заміж тут, у нашому селі. Віталя живе теж віддільно. Бо він живі з батьком. Батько помер, він стався один. Ой, да. Дитина теж голодна. Так куди накорми його? Ну, я ж так голодна. Та як посадовлю їсти його, так він їсть, вже не знає, куди його прати. Так правильно, то що він не хоче ніде ходити. Ви ж його прицяцьковуєте до себе. А ти як казала? Що, я йому ще їсти буду давати? Ну, зачем ти, як він до мене приходить, на що ти його мелиш таке? Що ти мені розказуєш? Я лучше живу, як за тебе, і в мене більше є, як у тебе. Пані Наталі, ви чули, що крім того, що прив'язували Сергія ланцюгом, його ще й били, катували там? Ну, так, як Віталя казав, то да. Що казав Віталя? Що били його. Ну, якби ще Віталій. От бив десь оту чашки, ручку, і Ніна, співмешканець, побив його. Ніна стверджує, що вона його так любить і так піклується про нього. Любить і піклується. У нас одна людина померла в селі, як хоронили, вона підійшла до гроба і каже, забери мого Сергія. Правильно, я казав. Я стояла біля гроба, як ти підійшла і казала. Тож він, якби ти бачила на своїх дітях, то ти таке саме сказала йому. Якщо вас, не дай Бог, лишать свободи, оденуть наручники, що буде вашим сином? Хто буде за ним смотрети? Ви об этом подумали? Ніхто. От іменно, що як я сама здаю... Так, може бути, поки ви на свободі, поки ви можете, обезпечте своєму сину Сергію нормальні, достойні умови медучреждення. Я виправлюся. Мені сказали у ментовки, будемо до суда. Хорошо, а що мені тоді на цьому місці робити? Якщо її, вони так хочуть, щоб її посадили, а якщо я інвалід, вона мені допомагає, і город садовить, і все. То що я сліпий інвалід, я теж з двома дітками, хто мені буде допомагати? Вони, блін, згадують, алкаші. А вони хочуть, щоб мене посадили, так? А мені ніхто не поможе. Хтось ще, крім вас, хтось є в вашій родині, хто, наприклад, засуджує таке? А вона що думає про те, що відбувається? А то, щоб вона знала, це рівня прекрасна, що він у мене такий. Ця дитина ваша хвора, він єдине, чим перед вами завинив, це тим, що народився на світ. Розумієте? За що ви його так катуєте? Ви маєте просто зараз приїхати додому, впасти перед ним на коліна і до кінця життя вимолювати у Господа пробачення за те, що ви так з ним поводитеся.
На цю програму ми запросили вашу сестру, 61-річну Любов Болтунову. Все село соберем. Добрий вечір, студія. Я довольна, що сюди приїхала. І дуже вас прошу, щоб ви допомогли моєму племяннику. Його хтось ображає зараз? Ні. Зараз ні. Як вам сказати? Да? Я часто до їх не їздила, а приїжджала, подивилася. Я її поругала. За що ругали? Щоб був він прив'язаний. А, ви так бачили? Ви бачили? Да. Коли це було? Скільки років? Це вже давненько було. Скільки років тому? Я не пам'ятаю, скільки, але був він той. Я її трошки поругала. Тобто, народ, вона так сказала, 10, да? Не мішайся. Все, я... А ви знаєте, що є ще такі підозри, що нинішній співмешканець вашої сестри б'є Сергія? Знає вона, звісно. Знаєте. Ви це бачили коли-небудь? Посидь, помовчи. Ви це бачили? Я бачила. Бачили? А це літніть, нічого такого не було. І ще одна ваша родичка так само нам про це розповідала. Давайте послухаємо. А це сидить така... Ну, жінка, жінка, так як ми всі. Колхоз був, робила все, вела до роботи, як огонь. І нічого, жили хорошо, і Сергія ж доглядала, і все. А тоді вже, як цей же ж Валентин її прийшов до неї, тоді Сережа почав тікати. Вони його зловили. Коли Валентина не було, було все хорошо. Вона годувала і не прив'язувала, ніде нічого, все було хорошо. А оце, як Валентин прийшов, це почав його прив'язувати. Появился сожитель, тобто появился ви треш. В якийсь момент, обираючи між сином і співмешканцем, обрали співмешканця. Звісно, і дозволяли йому знущатися над вашою дитиною. Виглядає все так, пані Ніно. Я не дозволяла, а вже як перед тим, що він уже до мене руки простягав, торе цей синочок мій, то я їжджала. Ніна, а скільки років ви живете сожителем? Ваші... 3 роки тільки. Скільки? Я так вже 3 роки з ним общаюся. Та де ж 3 роки, якщо ось із осінь? 3! 3 года вы живете с сожителем, так я понимаю? И он 3 года бьет вашего сына? Нет, не бил. Не бьет, так? Нет, это просто он сразу. Вы понимаете, ну, когда нет, соседи, бьет, тоже, бьет. Нина, ваша родная сестра, люди рассказывают, что ваш сожитель бьет вашего сына, и он убегает к сестре, к родственникам. Это нормально. Когда человека бьют дома, он убегает из дому. А вы, мать, и любящая, и жестокая мать, закрываете его в цепи, чтобы ваш сожитель избивал его дальше, мучил? Нет. Как нет? Слушайте, ну это вражає. Вы досі не розумієте, что вы накоїли и в чем вас винувачили. Проблема не бачите. Вы знущання над людиною с инвалидностью. Я понимаю. Утримання цієї людини, катування, побиття, пригнічення психологічне. Це все я винувата, конечно. Да, і в цьому вас, да, звинувачують. Ви це все визнаєте? Да. І готові відповідати за законом? Да. У тюрму я не піду, але я своє, яка клятву я свою дала. А якщо ще є синці, є наслідки, і буде доведено, що б'ють, це ще ж посягання на життя людини, правильно? Да. Мінімум 6 статей Уголовного кодексу ви зі своїм сожителем нарушили в отношенні вашого сина, Сергія. Ви розумієте? Знаю. Ви розумієте, ваша любов к сину не оправдывает вас за ваші действия і юридичні последствия. Ніна! Вы понимаете, вы не можете в суде сказать, что я люблю своего сына, поэтому над ним издевался. Вы не можете сказать следователю, что я вот своего сына отдавал сожителю на избиение, потому что так считал правильно, он убегал из дому. Это не оправдание. И ни вас не будет спрашивать, Нина, хотите вы в тюрьму или не хотите. Вас вот так наручники не наденут, как вы своему сыну надели на цепи я на ноги. Знаю. И отвезут. У нас є коментар поліції. Давайте послухаємо, як правоохоронці коментують цю подію. Увага. Однією з версій поліція розглядає, що вони його дійсно тримали задля того, щоб отримувати грошові кошти. Вона спілкується з правоохоронцем, повідомляє, що такі дії вживав її співмешканець по відношенню до її сина. Ну, от. Однак ми будемо ще перевіряти всі ці свідчення. Пані Ніно, дивіться, от просто проаналізуйте, навіть тварина, вовчиця буде захищати своє вовча від нападників.
А він беззахисний. Як після першого ж побуття ви не вигнали свого співмешканця з хати? Та як же ж? Хіба може взагалі мати зробити такий вибір на користь не дитини, а чужої людини, яка робить шкоду власній дитині? Як же ж вона його вигоне, як рідніший, як синочок? Ніна, внимательно слушайте, я вам скажу последствия. Вы признались в этой студии, да, что вы привязывали сына. Мы узнали, что ваш сожитель избивал вашего сына. Вы сказали, что ваш сын инвалид, беспомощный, так? Было психологическое давление, было физическое насилие. Это совокупности несколько статей Уголовного кодекса вы и ваш сожитель нарушили. Хотите вы или не хотите, да, по закону, вас будут привлекать к судебной ответственности. По многим статьям Уголовного кодекса. За жестокое обращение к своему родному сыну. За то, что ваш сожитель избивал инвалида. Вы это понимаете? Да. Вы готовы нести ответственность? Я от этого отказываюсь, чтобы сидеть. А сожителем мы сами разберемся. Кто это мы разберемся? Я разберусь с ним. На цепь тоже посадите? Да, мы сами разберемся. Кого? Сожителя? Да. Да, я могу посадить его. Хочу нагадати, що ми так само вирішили провести свій незалежний огляд вашого сина Сергія, і ви дали на це дозвіл. Отже, лікар там за лаштунками провів огляд, і зараз ми зрозуміємо характер травм і пошкоджень на тілі Сергія. Це що, він сам собі заподіяв, чи це наслідки знущань і катувань над ним? Я запрошую пана Миколу вас знову до нас. Ще раз добрий день. Я познайомився з Сергієм Миколайовичем. Загальне враження. У свідомості, контакту доступний. Розрішив себе роздіти, осмотрети. Кое-что ответил по поводу телесних повреждений, которые я виявив, которые, в общем-то, относительно свежие. И рубцы давно заживших повреждений. Тоже кое-что он мне пояснил. Значит, что следы есть и достаточно свежие повреждения. Ну, свежие-то на глазу у него. На лбу ссадина до недели. А на лбу, как на скуловой области лица такая же ссадина. То есть, как было, она еще от корочки не отпали. Она в процессе заживления. То есть, это неделя, максимум неделя. Под глазом еще не рассосался кровопотек, но в стадии рассасывания тоже где-то до недели. Ці ушкодження голови внаслідок чого могли бути отримані? Я его спросил, и он ответил, что он упал. Я говорю, может, тебя роняли? Ну, кивнул головой, да, типа его уронили. На волосистой части головы под корочкой есть два повреждения. Вот когда корочка отпадет и будет рубец, понятно, что это рана. Если рубец, то есть корочка отпала и кожа восстановилась, это ссадина. Что я сказать не могу, корочку я не снимал. Но тоже примерно такой же давности. Что меня вот так насторожило в большей мере, так это множественные, как порезы, линейные или продолговатые на животе рубцы. Причем разной давности. Есть относительно свежие розовые и явно белесоватые, да, задавненные. Причем их достаточно много. Так, про что это может свидетельствовать? Насколько они были характерны для суицида, я не могу сказать, потому что я очень внимательно, когда увидел их, осмотрел его руки. Я помог ему снять рубашку, на руках вот такого характерного я ничего не увидел. А на животе очень много. Ближе к острому предмету похоже. Я могу сказать, какие рубцы на животе. Да, скажите. Пішов у кафе, хлопці напоїли. Хлопці сигаретою попекли йому пузом. Він прийшов додому. Да, було, він мені казав. Там не тільки від сигарети. От сигарети втягнути округлий. Не руками, там ніде нічого. Він мені сказав, я питаю, Сережка, хто тобі таке робив? Хлопці взяли мені сигарету і вивели мене на двір і почали пекти. Це лік, да. Так, це не сигарет за ті порізи. Але то не схоже на опіки, правда, ті рубці, що ви побачили? Тільки один. Я могу согласиться только в отношении одного рубца. Есть округлый рубец на передней брюшной стенке, да.
Возможно, от того, не... що об нього потушили сигарету. А возможно. Ті такі продовгі рубці, вони Нет, від чого можуть бути? Ні, скоріше, від острого предмета. Причому один достатньо свіжий, ще розоватий рубець. І теж продовговатий. Посмотрел на спине его. Есть, в общем-то, участки отпавших ссадин, то есть недели две. Я посмотрел ноги и спросил, тебя как-то привязывали, фиксировали к чему-то. Он говорит, было. За правую ногу, ну, він сказав ланцюгом. Покажіть фотографію шановному лікарю. Дивіться, оце зроблено фото вашого сьогоднішнього пацієнта, якого ви оглядали. Тобто його справді прив'язували і регулярно прив'язували. Да. При тому сусіди говорять, що його ще й били. Тому, в принципі, все це вкладається в той підсумок, який ви зараз нам озвучуєте. Він нуждається не в екстреній, но консультації врача другого профілю. Я сказав, навіть психіатра. Бачите, що найстрашніше, що це він все у вас прекрасно відчуває і розуміє. І від розуміє того він такий пригнічений. Розуміє. А ви розумієте, що він розуміє, і ви над ним знущалися? Не знущалася. Я підходжу і кажу, Сережка, давай я тобі не буду прив'язувати. Я буду вдома сидіти. Приїхали з мінтовки, не прив'язувала. Вчора мною виривав ті двері і тікав. Мені дуже шкода, що ви не усвідомлюєте, що ви накоїли. Немає слів, які можуть виправдати жорстокість. Тим паче жорстокість до дитини, тим паче жорстокість до особливої дитини. Я сподіваюся, що слідство встановить істину, що цей хлопець, ваш Сергій, міг жити в умовах гідних людини, а не собаки. Я вдячний усім, хто своєчасно відреагував. Ну що, в принципі, це вже і кінець випуску. Да, не жизнь, звісно, така от. Ну, у мене, як би, таке... Не то, что заключение, я думаю, что все-таки она держала его ради денег. Этот сожитель также издевался. Бедный чувак, хотя, видите, он же может говорить и так далее, но есть какие-то проблемы со здоровьем. По животу, хрен его знает, может, сам себя царапал от чего-то, может, кто-то. Что скажете, как вы думаете? С радостью прочитаю ваши комментарии. И увидимся в новых выпусках «Касается каждого». Всем пока!